Ну вот смотрите, Николай Скорик, да, в общем-то, и как мой соведущий, да. Володя Полуй, вот точно так же очень сдержанно оптимистичны. Я не сдержанно оптимистична. Я не згоден з тим, що 35 євро – це не гроші. Я хотів би коллегу Скорика, Я такого не говорил. Про те, що, да. Я такого не говорил. Что это там ничего не значит. В Европе фактично скрізь, там, крім Швейцарии, мабуть, можно при бажанні не йти в центрі міста за 5 євро, десь там перекусити смачно. І насправді для багатьох людей, які 35 євро ці гроші. Але я згоден з тим, що це не принципово. Знаєте, мене потішив не стільки сам факт безвізу. Бо справді європейський стандарт життя – це набагато важливіше, ніж безвізовий режим, і нам до цього треба прагнути в першу чергу. І справді для багатьох людей, для них, на жаль, як зайцю стоп-сигнал на водонапірній башні, тому що їм безвіз, у них немає можливості поїхати. От з бідністю треба боротися, з тотальним безробіттям, яке зараз найвище в країні за останні 26 років. Але я за інше, мене, чому цей день все-таки свято для мене? Тому що цілком очевидно, що те, що відбулося сьогодні в Європарламенті, що шановного європейського співтовариства є розуміння, що українці їм не чужі, є розуміння, що Москва становить загрозу і для них. І подивіться, дуже, дуже показові були сьогодні дебати і саме голосування. Угу. Згадайте, тобто були частина ультралівих і ультраправих, так званих, вони насправді на своїй ідеології самі давно плюнули, паразитують на них, бо це живі почуття людей. Європейська виборця більша ідеологічна мотивованість, ніж наша. І було два таких відверто україно-жерських виступа. Це Жиль Либертон з Національного фронту Франції. І в Беатрікс фон Сторх, яка там представляє псевдоправу теж партію «Альтернатива для Німеччини». Після цього один з великих друзів України, Анна Марія Кораца-Більд, взяла слово і абсолютно прямо, ви ж враховуєте ще, що Європарламенті, ну зовсім не такий градус дискусії зазвичай, як у нас. І прямо говорить своїм колегам, євродепутатам, що ви зараз почули те, що в Європарламенті є московська агентура, є агенти Путіна, які працюють на Росію, які працюють проти Європи і, відповідно, проти України. Я думаю, це нас зблизить. І в це, що в європейців є розуміння, що ми їм не чужі, оце те, що вони зробили нарешті крок на зустріч. Я абсолютно згоден з тим, що Україна, в принципі, заплатила неадекватну ціну. Ну, ми без кінця, я кажу, думав, що ми тисячу років будемо чекати той безвіз. Але для мене оцей сигнал політичної підтримки України, він набагато, набагато важливіший, ніж сам безвіз по факту, якщо думати про державу. Вот, хорошо. Далі, сьогодні в парламенті було, як на мене, сьогодні в парламенті було дві події, які набагато ближче наблизили Україну до Європи, ніж, вибачте, безвізовий режим при всій, при всьому позитиві цього моменту. Це закон про підвищення покарання, збільшення покарання за там від штрафного до кримінальної відповідальності, там складна система думаю, як сформулювати простіше, щоб недовго було. Ну, по факту, за використання тих парковочних місць, наприклад, які призначені для інвалідів. Тобто, по суті, багато людей в цій країні забирає багато пільг. Тобто, якщо хтось бачимо, став, да, тобто, на місце, де обозначені місця для інваліда, от це буде кримінальна відповідальність? Ні, там кримінальне, якщо там, ну, взагалі за неправомірне поводження з інвалідами, тобто там по запарковку буде незрівнянно більший штраф. Ага. І дивіться, європейський стандарт це в тому, життя, це в тому числі нормальне, гуманне ставлення до людей з інвалідністю. Це все-таки допомогти людині відчути себе. Не поэтому у нас зараз з Європейським вічительним союзом такі баталії. Да, відчути, допомогти людині відчути себе людиною, це, мабуть, найважливіше. А те, що, якби от уявити, да, слава Богу, нам дали безвіз. Ну, я собі уявляю, якісь там європейському пенсіонеру показати, як інколи в цій країні ставляться до людей з інвалідністю, це жахливо. Я хотів би подякувати всім колегам, які підтримали зміни, і закликати усіх, хто нас зараз чує, міських голів, селищних, гуманне і абсолютно нормальне ставлення до людей з інвалідністю. Думати про проблеми цих людей. Тому що в Києві, в європейській столиці, в величезному мегаполісі, щонайменше дві кричущі історії по-справжньому кричущі. Це коли не пустили інваліда першої групи позору Анатолія Варфоломєєва з собакою поводирем метро і нахамили. І друга історія, яка, як на мене, ну, взагалі абсолютно абсурдна. Я сьогодні її згадував з трибуни, це Євген Гаврилюк, це інвалід по позвоночнику першої групи, який пересувається, на жаль,
на жаль, мусить пересуватися на візку, він заробляє собі на життя тим, що він не просить милостиню. Він заробляє, як може. Він ремонтує взуття, він продає канцтовари, він перепродає речі на OLX. Він не може користуватися метром, тому що після ремонту вестибюлю метро Лівобережна просто більшість інвалідних візків не може заїхати туди. Я направив відповідне звернення меру Кличко, але взагалі це абсурд. Тобто, якщо Андрію, це нас... є ще третя історія. Юля Самойлова. Дозвольте, це дуже символічно, що ви тут згадали Юлю Самойлову, пан Андрій. Але я виступаючи не знав, що в Євгена Гаврилюка, якого я згадав в парламенті, я не знав, чесне слово, що в нього сьогодні день народження, мені написала волонтера Анна Андрашко, я позвонив, привітав, він дуже хоче новий електричний візок, це його мрія, це сувора необхідність. Я частину коштів закриваю сам. Прошу всіх, хто готовий залучитись. У мене на Фейсбуці є Євгена рахунок в Приватбанку. Значить, тут дуже символічно про те, що пан Андрій згадав історію з Юлією Самойловою. Ми бачимо, от якраз через те, що європейський стандарт життя – це адекватне ставлення до людей з інвалідністю, якраз це одна з причин ставлення там до людей з такими потребами, це одна з причин, чому Московія, паразитуючи на правильних в даній ситуації європейських цінностях, намагається, прикрившися людиною з інвалідністю, яка порушувала закон і свідомо порушила, виступаючи в Криму, прикриваючись нею, хоче показати, які погані українці. Знаєте, що мені це нагадує? Коли агентура тут розкачувала сепаратистську історію, так звану «Руську весну», яка вони прикривали своїх бойовиків жінками, дітьми, людьми старшими, людьми з інвалідністю. Андрій, ми продовжимо. Як ми знаємо, про Україну думає лише Бог і Олег Ляшко, ну, тому думайте. Про Україну думає Бог, Олег Ляшко і вся наша залізна команда, дисциплінована на відміну від більшості парламенту. Дуже символічно. Пане Андрій, тепер це залізо називається, що можна, знаєте, раніше робила залізні двері, їх можна було такою відкривачкою відкрити, як такі консервним ножем. Ну от тепер це залізо називається. Держава це колонізує. Дозвольте, я все-таки. Тут дуже символічно, що пан Окара згадав Григорія Савича Сковороду. Сковорода писав, я вам поясню, чому я при всій повазі до вас думаю інакше щодо заборони в'їзду самого. Дивіться, Сковорода писав, що світ ловив мене, але не впіймав. Зараз ловить не світ, зараз ловить прокуратура, СБУ, Нацполіція. Тобто СБУ, як на мене, вчинило адекватно. Поясню, чому. На жаль, не впіймали в Women Club? Чи як цей? Comedy Woman. Comedy Woman, тут якраз можливість донести до європейського співтовариства те, що російська так звана культурна інтелігенція порушує чинне українське законодавство і намагається паразитувати, показати європейській спільноті рівень цинізму Росії, коли вони, прикриваючись цією дівчиною, яка прикута до інвалідного візка, намагається пояснити, що порушувати закон нормально, якщо ти маєш таку потребу, і просто показати рівень цинізму, щоб ще більше дійшло. Показуєте це двійні стандарти з нашої сторони. А де ж подвійні? Ну, це історія з Comedy Woman і Самойловою. А яка історія с Камедью? Я не знаю, честно. Когда они спокойно выступили в Киеве, несмотря на то, что ранее выступали в Крыму. Значит, никто не удивляется. Вот знаете, вот я сейчас... Друзья, что хочется вот сейчас, какой вопрос поднять? В отличие от Юлии Самойловой, Comedy Woman пели песню про Путина, а Путин, который думает о нас, о всех среди кремлевских елок, а Юля Самойлова не пела пісню о Путіні. Ну, дивіться, я не дивлюся таке високоінтелектуальне, як там пісні о Путіні в виконанні Comedy Woman. Ну, і зря. Але вони співали Comedy Woman, співали це в Криму. Це якраз недопрацювання Служби безпеки, тут розділяю думку. Немає бути. Я думаю, що просто не питання. Я дуже просив би чітку відповідь, пане Микола. А от дивіться, ви прозвучала така теза, ну абсолютно правильна на перший погляд і правильна по суті, повернути в Україні мир, да? Тобто це біда, що є. Ви сказали, повернути в Україні мир. А хто в Україні мир забрав? Тільки, будь ласка, чітка відповідь без водички там. Хто забрав в Україні мир? Ви слідчі, пане Лозовий, щоб ви мені задавали питання на чіткі відповіді. Ви слідчі, ви вже відкупилися голосуванням в Раді за луценківські зміни до кримінально-процесуального кодексу. Пане Лозовий, я можу сказати... Ні, я задав питання, будь ласка, ви мені запитаєте будь-що, я відповім. Я дуже можу. Хто забрав в Україні мир? От чітко, абсолютно. Мир в Україні забрали ті люди, які зруйнували українську державу,
які зробили українських громадян, які зробили українських громадян жебраками, які зруйнували українську економіку, я думаю, що в свій час імена цих людей назвуть, і вони будуть відповідати згідно чинному українському законодавству. Тобто Майдан, правильно я можна вточнити, да? Я такого не казав, ага, пане Окар. Добре. Господа, ну смотрите. Декілька моментів. Я слухав уважно. Я хочу погодитися з паном Андрієм щодо того, що буде істерика в російських МІД. Дивно, вони просто не знають, яким. Це та ситуація, коли майстерні філігранні кремлівські пропаганді справді важко. Бо я теж маю багато підтверджень, що російські громадяни щиро заздрять тому, що відбулося. Тут, правда, деякі спікери в нашій країні, як, наприклад, пан Скорик, договорилися до того, що безвіз це погано. Я думаю, що реакція... Я такого не казав, пане Лозовий, навіщо ви перекручуєте мої слова? Я жодного слова не сказав про те, що це погано. Я сказав про те, що має багато ризиків стосовно введення безвізового режиму для нашої країни і стосовно того, що буде відбуватися далі, як наші громадяни зможуть їм користуватися. Навіщо ви це говорите? Далі, я думаю, що істерика буде в якому плані, що сюди нахлине іммігрантська хвиля. І проблема в тому, що ця істерика, вона справедлива не зі сторони того, що там у нас справді проблема з нелегальною імміграцією вже є зараз. Ми це бачимо. Поїдьте на Шулявський ринок, ви там білу людину навряд побачите серед працівників. Пригород Зараз, Андрій, так же ж не політкоректно совершенно. Пригород Харкова, 30 тисяч... Ви расист, господин Лозовий? 30 тисяч в'єтнамців, корпорація Мівіна живуть автономно, тільки дитячих садків вже я два. Я можу сказати пану Лозовому, що у нас будь-яка людина будь-якої національності має однакові права, якщо вона громадянин України. Я зараз а якщо вона хвилю, на законних підставах перебуває на території України, вона теж має права, ці права мають захищатися згідно чинному українському законодавству. Проблема загрози для України. Ділити людей по національностях, мені здається, що це не політичне, сказала пані ведуча. Дивіться, загроза нелегальної імміграції для нашої держави справді дуже висока. Її, передивившись, можна побачити вже зараз. Але говорити нелегальної імміграції, ти ж так же говорили в Європарламенті, коли обсуждали безвіз для України. Ніяк цю загрозу, дозвольте я завершу. Ніяк на цю загрозу не вплине на її посилення безвізовий режим. Це все маніпуляція, яку, я певен, Москва роздувати. Поясню чого. Нелегальні іммігранти в країнах Європи, вони в Україну поки що не поїдуть, бо їм там живеться краще. В тій же Франції людина, яка працює, платить страховку, здається, 130 євро кожен місяць. І за рахунок цієї страховки має так звану безплатну медицину, насправді набір якихось медичних послуг безкоштовно, але водночас таку саму кількість безкоштовних медичних послуг має нелегальний мігрант, який не працює ніде. Тобто людина, яка працює, мусить платити і за тих, і за тих. Угу. До нас з Європи нелегальні мігранти не поїдуть. Вони будуть їхати з сходу, з півдня. И загроза це справді є, але безвіз на неї ніяк не вплине. Андрей, нет, смотрите, вот примерно такие же аргументы на самом деле выдвигали и в Европарламенте. Люди, которые не хотели давать Украине безвиз, говорят, хлынут нелегальные иммигранты из Украины в Европейский Союз. То есть мы хотим, чтобы нам давали, и говорим, никакой миграционной грозы. Там не поїдуть сюди, с нашей стороны не так. Я з того почав, про те, що так звані праві в Європарламенті, в інших поважних європейських структурах, вони просто безбожно паразитують на системі цінності, яку розділяє певна кількість людей. Вони не є правими по-справжньому, вони працюють на Кремль. Це все московська агентура. І пані Анна Марія Кораца-Біль сьогодні чітко це озвучила. Немає, і чому вони озвучують цю тему? Бо для Європи вона болюча. Поїдьте, якщо у кого є можливість, в Парижі в Нордгаре, подивіться, прогуляйтеся по Північному Європі, прогуляйтесь там поряд і побачите, що там буде. Зараз московська пропаганда буде брати ту тезу, що начебто через безвіз так буде і у нас. Я говорю про те, що об'єктивно в Україні проблема... Озброєні псевдопатріоти, яких дійсно Європа не бажає бачити у себе на теренах. Тобто загроза, проблема з нелегальною імміграцією в Україні є уже і буде тільки загострюватися. Але безвіз цю проблему не посилить. Це маніпуляція. Не усилить. Хорошо, друзі. Дозвольте, я коли бачив оцей синхрон, згадував
в соцмережах є такий мем, що Порошенко – це Янукович з володіннями, але який володіє англійською мовою, в значній мірі справедливо, кажу, щоб там не звинувачували в тому, що там погоджуюся, бо я справді в даному випадку погоджуюся по якій причині. Тут треба колупати з тим, що для Путін буде з наближенням президентських виборів Москві буде посилювати агресію проти України. Тут причина в ментальності. Дуже влучно колись Проханов, помітив, що нам, русським, нам треба строїти там міжпланетний зв'яздольот. Да? Тобто, от московити – це там національність, для якої дуже важлива якась національна мрія, велична, інколи там космічна, можливо, зовсім нереальна, але їм важливо, їх це тягне, надихає. Через те у них такі імперські задатки. Да? Тобто, подивіться ж, російська глибинка живе в страшенній бідності. Але владу підтримує, тому що Крим за них переживає, тому що ми будуємо русський мір і так далі. А у нас українське, да, русський чоловік за рідкими винятками, він готовий там жити у проволоць, по розбитій дорозі ходити з волосракою, вибачте, але строїть міжпланетний звіздальон. Ви знаєте, от я думаю, що об этом, наверное, мечтает любая власть, щоб даже будучи в нищеті, люди все равно поддерживали владу. А зараз, що цікаво, тут пан Окара, я думаю, підтвердить, бо він теж читає. Зовсім нещодавно почали фіксувати російські соціологи падіння, хай незначне поки що, але є тенденція. На 4%. Да, падіння рейтингу Путіна. Я думаю, що ті виключно імперські міф – це єдине, чим вони будуть помічати. Тут важливо розуміти, хто у нас хитає в першу чергу ситуацію в країні. Ситуацію в країні нашій рідній хитає в першу чергу влада. Мене дивує, що чомусь цього питання все менше стає зміцнення, абонплата на газ. Це дуже болюче зараз питання, яке просто добиває і так зубожілих людей. І показує абсолютно чітко, наскільки вище керівництво держави відірване від реального життя. Бо якщо не буде на вимогу радикальної партії скасована абонплата на газові труби, то в чинної влади не те, що шансів на другий тур немає, в них немає шансів спокійно доцарювати, так би мовити, тому що влада своїми діями недолугими, антинародними чітко, сама провокує повстання і злість. Дивіться, що відбувається зараз? Є колосальна афера, змовившись з олігархами, Фірташем, Бойко, Бойком, Льовочкіним, які є бенефіціарами газорозділних мереж, часів Януковича, уже 7 років, Порошенко благословив аферу, внаслідок якої з кишень українців витягнуть 24 мільярда гривень. Через ці абонплати, на вашому місці сидів прем'єр-міністр і об'яснив, що мілося в виду, і що він точно так же цим рішенням недоволен. Прем'єр-міністр запутався, що він про це говорить. Перший день виправдовує, другий день каже, що він проти. Вчора радикальна партія ходила до... На засідання Кабміну Олег Ляшко озвучив ці вимоги. Сьогодні ми усією фракцією, усією командою ходили до адміністрації президента. На жаль, президент не зустрівся, але прийшов голова адміністрації, пообіцяв, що буде зустріч. Наша вимога, що ця зустріч має бути публічною. Щоб президент на камеру, щоб вся країна, в тому числі канала 112, вельми шановного, мають виконатися наші вимоги. Це скасування цієї абонплати, це повернення державної і народної власність газороздільних мереж, які по факту були віджаті олігархами. Архами Фірташем в першу чергу у держави. Це відставка голови НКРЕКП, екс-менеджера Рошену Дмитра Вовка і всього складу, і формування нового НКРЕКП «Прозоро» в парламенті. Це мають бути компетентні люди. Відповідно, тобто головне зараз, якщо не скасують цю абонплату, по-перше, над людьми відверте знущання, що витягують з кишень кожної української родини. Причому абсолютно несправедливо, абсолютно бредово. От дивіться, є датчик, який може скористатися своєю присадибною ділянкою з травня по жовтень. Но йому абонплата, яка по факту йде в кишені. Ви голосували за закон на ринки газу? Да. А це дуже велика маніпуляція. Дивіться, цей закон, проголосований 2 роки тому, передбачає зовсім інше. Закон передбачає повернення у державну і народну власність газороздільних мереж. У народу я маю на увазі, так як особливо в селах і в приватних секторах, в райцентрах, в містах, коли люди самі прокладали частину цієї магістралі. Андрій, по факту, скажіть, ці слова так і записані в законі приватне користування Фірташем і Льовочкіним. Зараз благословіння чинної влади, ця афера не просто продовжується, вона посилюється і не на 24 мільярда гривень, а на 41 мільярд. Давайте повчимо. Пан Кирєєв, дозвольте я завершу, дозволив
облгаза проводити тендера поза системою ProZorro. На цьому облгази по факту в кишені Фірташа, Бойка, Льовочкіна і Порошенка, які це благословляє, зароблять ще 17 мільярдів. І 24 на цій абонплаті, це абонплата, і вони ще б не клад більше. Андрій, говорить, давайте по очереді, пожалуйста, Ніколай. 41 мільярд, це люди мають Ніколай, знати. Давайте ваше мнение. 41 мільярд гривень, Порошенко, Фірташ та інші витягнуть з кишень українців аферами з облгазами і з абонплатою.